Honorable President Zelensky. Вельмишановний президенте Зеленський, посол Корнійчук, студенти, викладачі, всі члени нашої великої громади, доброго дня. Я хотів би подякувати вам, президенте Зеленський, за те, що ви знайшли час поспілкуватися з нашою громадою університету. Передаю слово вам, пане президенте. Дуже дякую, пане президенте університету, шановні студенти, шановні викладачі, шановні присутні, пані та панове. Я вдячен за цю можливість. Для мене це честь звернутися сьогодні до вас. І ви знаєте, у мене, якщо чесно, є запити, їх немало з Ізраїлю, зокрема від журналістів. І я дуже часто не погоджуюсь, і не тільки, я скажу вам відверто, я дуже люблю вашу державу, тому буду дуже відвертим. І я не погоджуюсь на ці запити, чесно кажучи, тому що іноді ти не знаєш, що відповісти людям. Я часто був в Ізраїлі, і мені складно іноді відповідати на такі запити. Чому? Я думаю, ви зрозумієте мене, коли почуєте моє звернення. І я думаю, що ви самі зробите висновки. Ви розумні, самостійні люди. Отже, якби не війна, я міг би відвідати ваш прекрасний університет і поспілкуватися з вами безпосередньо, з задоволенням, але від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації 24 лютого 2022 року я залишаюсь в Україні, в нашій столиці, в Києві. Офіс президента України розташований у самому центрі міста. І якщо ви побуваєте у Києві, ви неодмінно побуваєте і тут. І також я впевнений, ви відвідаєте і деякі інші місця в нашій столиці, в нашій країні. Якщо ви пройдете буквально 5 хвилин всього лише однією вулицею від тієї будівлі, де зараз знаходжуся я, ви прийдете на вулицю, де був будинок родини Голди Меїр, однієї з найвідоміших, великих у світі ізраїльтянок. Вона також була і киянкою. Я думаю, вам це відомо. А якщо ви присвятите ще трошки свого часу і пройдетеся сусідніми вулицями з тією, де жила пані Голда Меїр, ви зможете побачити місцевість, яка так подобалась Шолому Алейхему, видатному єврейському письменнику. Ви зможете побачити адреси, за якими він жив, будинки, поряд з якими йому було затишно, і музей йому присвячено. Київ, як і багато інших міст і громад України, наповнені такими місцями, місцями пам'яті. І для українського, і для єврейського народів. Місцями, які поєднують нас з вами. І це не просто історично. Це не просто сухі факти. Це простір реального життя, реальних людей, яке назавжди поєднало наші культури. Це життя, в якому є і один з засновників держави Ізраїль, Іцхак бен Цві, і Володимир Хавкін, один з найважливіших вчених в історії людства, який створив перші вакцини проти чуми і холери. Це великий музикант Володимир Горовіц і великий фізик Абрам Йофе. Це Володимир Жаботинський, чий розум був таким цікавим, а життя вагомим, що його публіцистику читають і сьогодні. І це Натан Щаранський, політик, ближчого до нас часу, якого добре знаємо всі ми, я особисто, ми всі знаємо в обох наших країнах. Звичайно, це і місця віри, без яких неможливо уявити вашу культуру. Зокрема, у нашому місті Умань, яка щорічно приймала десятки тисяч паломників-хасидів, або в Меджибожі, де похований Баал Шем Тов. Звичайно, це місця горе, яке усе людство повинно пам'ятати і не забувати,
Це Бабин Яр, символ Голокосту від куль. Це Дробицький Яр та інші такі місця на землі, захопленої тоді України, де нацисти вбивали невинних людей. Ми все це пам'ятаємо, ми все це бережемо, і все це зараз під загрозою. Бо як можуть зберегтися місця пам'яті у тотальній війні на знищення усього живого? Завтра, 24 червня, буде вже 4 місяці, як Росія почала проти України повномасштабну війну. Я впевнений, що кожен і кожна з вас бачили, що це трагедія, що це взагалі за війна і як Росія її веде. Вона руйнує наші міста, тотально спалює все на шляху російської армії або спустошує захоплені території. Основна російська зброя – це артилерія, авіаційні бомби, крилаті ракети. Окупанти не стараються думати, як воювати. У них дуже примітивна тактика. Вони використовують максимум бомбових і артилерійських можливостей, щоб просто ніде було чинити спротив. Російська армія щодня і щоночі б'є по Україні ракетами. Абсолютна більшість з них по звичайним невійськовим об'єктам, по житловим будинкам, по підприємствам, інфраструктурі, по живим цивільним людям. Станом на цей ранок проти України використали вже 2709 ракет. І враховуючи темп їхнього використання, вже дуже скоро загальне число сягне 3000 ракет. Це не примітивні ракети. Так, серед них є застарілі, ще радянські, ще навіть 60-х років минулого століття, але є і сучасні. Тим не менш, для російських ракет, бомб і артилерії немає жодної вибірковості при ударах. Тому Минора, наприклад, Минора у Дробицькому Яру, яка стоїть там в пам'ять про жертв Голокосту, також була пошкоджена російськими обстрілами. Вони стріляли навіть по Минорі. А чи сказати вам, скільки освітніх об'єктів російська армія зруйнувала в Україні? Зараз ви знаходитесь в одному з прекрасних університетів, але це один університет, він дуже гарний, але один, а уявіть, що таке 2000 зруйнованих освітніх закладів. Скільки це людей, скільки всього живого, 2000, ким треба бути, щоб бити артилерію по університету, по школі, по дитячому садочку. Росія стала державою терористів. На цьому крапка. Я впевнений, ви всі знаєте, що російська армія зробила з нашим містом Маріуполь. Цього міста фактично більше немає. А всього лише 4 місяці тому там жили 500 000 людей. Зараз там на випалених руїнах залишається декілька десятків тисяч. І їм загрожують інфекції, які просто неможливо уявити в сучасному світі. Зокрема, інфекція тієї ж холери, з якою Володимир Хавкін боровся ще 100 років тому. Маріуполь – це місто, в якому тепер тиждень за тижнем російські окупанти ховають сліди злочинів, закопуючи рештки убитих людей в братських могилах. Те саме російська армія зробила з Волновахою ще з десятками інших міст і сіл в Україні. А що відбувається на територіях, куди окупанти змогли швидко зайти? Там розстрілюють цивільних, там вбивають біженців просто на дорогах. Там катують людей, там гвалтують, зокрема, і неповнолітніх, і дівчат, і хлопців. Російські військові створили фільтраційні табори, в яких знущаються над людьми. Тисячі вбиті або покалічені в таких таборах. Окупанти депортують українців в Росію і розпорошують їх по віддалених регіонах. І тільки небагатьом вдається повернутися через треті держави в Україну. Кількість вимушених переселенців в нашій країні всього лише за 4 місяці понад 12 000 000 людей. 12 мільйонів людей. Ніде в Європі за 77 років після Другої світової війни не було нічого подібного з тим, що наробила
Росія. Ну і скажіть мені, як можна не допомагати жертві такої агресії? Я ставлю вам це запитання, бо знаю, що вам не байдуже. Вам, як і мільйонам, десяткам, сотням мільйонів людей на нашій планеті. Тож я повернусь до того, що почав своє звернення, до того, чому я дійсно рідко спілкуюсь з журналістами, коли є запити з Ізраїлю. Я думаю, ви зрозумієте. Мені складно. Я не знаю, що відповідати цим поважним особам. Я не знаю, що відповідати на запитання, які дуже часто звучать. На питання про те, чим Ізраїль допоміг. І чим ми ще можемо допомогти. Всі журналісти всіх держав ставлять такі запитання. Я просто не знаю, що дійсно можна сказати. Я, звичайно, вдячний народу Ізраїлю. Я вдячний вам за щиру емоційну підтримку України. За підтримку українців. Я вдячний за всі українські прапори, які з'явились на ваших вулицях. Ми все це бачимо, ми все це високо цінуємо. За всі ті слова, які прозвучали на нашу підтримку у вашому суспільстві. Я вдячен вашому великому народу. Але ми хотіли би підтримки від вашої влади. Мені здається, це справедливо. Наприклад, маленька за географією держава Люксембург, чиє населення десь 600 тисяч людей, надала нам оборонну підтримку в розмірі 15% свого оборонного бюджету. Країни Балтії, вони невеличкі, сусідні держави, вони дали нам велику допомогу, коли направили нам необхідну зброю. Може, її було не дуже багато, але вони нам майже все віддали з самого початку російського вторгнення. Що Ізраїль? Ми б хотіли, ми розуміємо, що у вам непросто, але ми б дуже хотіли, щоб записати в ту колонку напроти вашої держави у таблицях про допомогу нашій армії, що ми отримали. Ми хотіли там щось записати. Ми можемо поглянути і на Польщу, ця держава, як, до речі, і країни Балтії, під прямою російською воєнною загрозою. Вона надає нам життєво важливу логістичну допомогу. Одна прийняла 2,5 мільйонів українських переселенців, які рятувались від цієї війни. Чехія, Словаччина, Данія, багато різних людей, держав приймають наших людей. Демократичні країни всі зробили максимум, щоб прийняти українські родини. Ми їм вдячні. Більшість з них – це жінки. Жінки з дітьми. Вони ховались від війни. Вони шукали прихисток. Ірландія, з якою у нашої культури немає таких глибинних зв'язків, наприклад, як з культурою Ізраїля, з людьми Ізраїля, з історією Ізраїля. Навіть вони скасували візовий режим для українців, щоб просто вони могли поїхати, зберегти своє життя і дітей. Японія, Канада, вони спрощували в'їзд для нас. Влада Ізраїлю призупинила безвізовий режим. І саме зараз це відбувається. Я не хочу давати цьому оцінок. І не маю права, абсолютно не маю права. Це вибір кожного і кожної держави. Я просто хочу, щоб ви самі подумали про це. І що стосується санкцій. Коли держави світу вводять санкції проти Росії, це не про гроші, не про бізнес. Це про цінності, це про загальну безпеку. Це про те, що кожен, хто хоче знищити інший народ, повинен за це відповідати. Японія підтримала, Австралія, США, багато країн. І багато європейських держав діють разом з нами проти російської агресії. І, на жаль, ми поки що не дочекались, коли Ізраїль долучиться до санкційного режиму. Втім, я хочу подякувати за медикаменти, які ви відправляли нашій країні. На жаль, по більшості пунктів необхідної допомоги від Ізраїлю Україні, мені нема що сказати. Звичайно, така ситуація є з декількома державами. Це є правда. Але я їм не можу сказати те, що говорю вам.
Чому? Тому що, згадайте, будь ласка, як ми пов'язані з вами, які ми близькі, як ми маємо розуміти одне одного, і як відчувається, що ваше суспільство розуміє ці потреби. Чому така ситуація і непорозуміння з деякими представниками влади, я не знаю. Ось чому я вам сьогодні вирішив це сказати, і чому я це говорю. Мені не байдуже на наші майбутні відносини між нашими державами і народами. Ось чому я говорю це вам відкрито очі в очі. Я впевнений, що війна завершиться. Ми переможемо у цій війні. І у нас є спільне майбутнє, велике майбутнє великих народів, бо є така велика історія і велике минуле. Нам потрібно буде дивитись в очі одне одному ще багато-багато років, особливо вашому поколінню, бо студентство – це майбутнє і це прекрасно. Ось чому я побудував своє звернення саме так, щоб ви могли зробити висновки і щоб ми могли почути одне одного з великою повагою до історії Ізраїля, до народу Ізраїля, до всіх вас. Дякую вам. Слава Україні! Дуже дякую. Дуже дякую, пане президенте, за ці щирі і відкриті слова вашого звернення до нашої громади нашого університету. З вашого дозволу ми перейдемо до другої частини нашого заходу, в якому президент Володимир Зеленський погодився вислухати декілька запитань. У нас запитання будуть англійською, буде синхронний переклад, і ті, хто захоче задати питання, я попрошу задавати їх через цей мікрофон. І, будь ласка, представте себе і ім'я, і те, що ви хочете, щоб ми почули. Доброго дня, пане президенте. Слава Україні, мене звати Анна. Я народилася в найкращому місті в світі в Харкові. Батьки ще там. У мене питання. Всі відчувають, що таке війна в Україні, але те, що відбувається на східних містах, в Херсоні, в Харкові, не можна порівняти тим, що відбувається в Тернополі, в західних містах. Що можна зробити, щоб люди не забували про війну і щоб вона не відходила на задній план в тих регіонах, де вона не йде? Дуже дякую вам за запитання, Анна. Знаєте, я нещодавно був в Харкові, мені здається, пару тижнів тому. Я відвідував Харків саме з тієї причини. Окрім робочих моментів, доповіді, де ми можемо допомогти, головне, щоб люди не забували, що десь в окупованих частинах нашої держави або заблокованих, або в тих частинах, як, наприклад, Харків, Харківський регіон, де йдуть постійні обстріли, там дуже складно. Складно з багатьма речами. Медикаменти, вода, питна вода, треба готуватись до опалювального сезону. І люди дуже швидко забувають. Так, ви абсолютно праві. Люди забувають і в інших державах є втомленість від війни. Так само і в Україні ті, хто не попадає під обстріли, вони забувають, що треба робити. По-перше, треба розуміти, що де б ти не працював, де б ти навчався, ти повинен допомагати тим територіям, де дуже складно. Це волонтерство, яке дуже розвинуто в нашій державі. Треба допомагати, треба приїжджати в такі регіони. Треба на Харківщину приїжджати. І у нас дійсно дуже багато студентів, які і працюють онлайн, збирають гроші, допомагають, передають харчову продукцію, передають медикаменти. І студентство, як сучасне покоління, повинно також розповсюджувати цю інформацію і за кордони. І на різні території нашої держави, де, слава Богу, поки що ракетні обстріли обійшли стороною ті чи інші міста, про які ви, до речі, Анна сказала.
Тобто, перш за все, не забувати про війну і будь-який вільний час допомагати. Допомагати тим людям, які там живуть. І нести правду, правду, постійно нести інформацію у світ. Дякую дуже. Друге запитання, будь ласка. Держави Франко. Я працюю в університеті. Дуже дякую за ваші щирі слова. Вони нас торкнули дуже сильно і дійсно дуже глибокі слова. Ми багато говоримо про війну, але один день, дасть Бог, ця війна закінчиться. Яке ваше бачення подальшого життя України через 5, через 10 років? Я думаю, що нас чекає в багатьох сферах дуже схожі речі з вашою прекрасною державою. Ми будемо розуміти, що наш сусід Російська Федерація, і ми будемо чітко розуміти, що Росія може перейти в будь-якому випадку, навіть після того, як ми закінчимо війну і переможемо, це точно, через 10 років, 20 років Росія може піти знову в наступ. Ми не знаємо. Я не говорю, що це так буде, але загроза. Ми більше не віримо російському сусідству. Тому багато речей у нас дійсно схоже. В плані відбудови нашої держави, це великий план, післявоєнний, впевнений, який вже об'єднає нашу державу і держави-партнери в відбудові нашої країни, в цьому позитивному будівництві, велику роль буде грати саме безпекова ситуація, безпекові інституції і, в принципі, практична безпека в усіх публічних містах, в соціумі, всюди. Це важливі речі. Від кордонів нашої держави це стосується і всередині нашої держави. Ми переходимо в такий момент, що бомбардування або крилаті ракети, або будь-що може бути в будь-який момент з таким сусідством. Тому буде також розвинута протиповітряна оборона нашої держави. І багато речей буде лібералізовано. Ми вже це зробили. Вже підготували багато законопроєктів, багато реформ. В нашій державі треба бути, щоб в ній без будь-якої бюрократії все розвивалося. Розвивалось дуже швидко. Друге, це сьогодні, завтра, я думаю, що ви, напевне, знаєте, у нас є великий шанс отримати статус кандидата на члени Європейського Союзу. Україна зробила свій вибір, Україна переходить в інший цивілізаційний вибір, ближче до Європейського Союзу і у склад цієї родини. Ми обов'язково перейдемо з часом і багато всього віддали для цього, якщо чесно. Але головне, що це такий світоглядний вибір. Вибір і для нас, бо ми всі вважаємо, що ми ще достатньо молоді, але перш за все для наступного покоління, для наших дітей все це будується. Тож ми будемо відбудовувати європейську державу, яка буде членом Європейського Союзу. Членом Європейського Союзу, але з таким потужним захистом, який, я вважаю, є у держави Ізраїль. Нам трішки складніше просто, ніж вам, тому що у нас велика територія, і тому великі потрібні обсяги цих технологій протиповітряної оборони, захисту наших кордонів тощо. Але підхід буде схожий. Well, thank you, Mr. Дякую, пане президенте. У нас є запитання на два останні короткі. Доброго дня всім. Мене звати Саша. Я з Харкова. По-перше, дорогий пане президенте, я хочу подякувати вам і висловити підтримку від багатьох людей Ізраїлю, не тільки українців. Це прекрасно. У мене запитання. Некоторые люди и украинские журналисты пытаются продвигать внутреннюю в Украине войну против украинского государства, против вас и против стран и людей по всему миру, которые помогают Украине. И, например, такая страна – Израиль. И мой вопрос к вам, как вы и вообще правительство в Украине с этим борется? Я вам відповім. Саша, дуже просто. У мене я не борюсь
ні з якими журналістами. Слава Богу, у нас в Україні свобода слова. Вони мають право писати і думати, що вони хочуть. Друге, я президент воюючої держави, тож я не маю часу на ті чи інші війни. У мене одна війна, і вона війна проти агресії Російської Федерації. Ось цим я борюсь. І третє, мені не треба нічого доказувати, нікому доказувати. Мене обрав народ, щоб я відстоював згідно Конституції нашу незалежність і наш суверенітет. І я чітко займаюся тільки цим. Ні на що більше у мене немає часу, не витрачаю часу. І якщо чесно, мені не цікаво все інше. Все це зайве. Головне – закінчити війну, перемогти, зберегти більше людей. А балачки, вони завжди будуть балачками. Дякую. У нас ще є декілька хвилин. Я думаю, тут було три запитання. Давайте ще одне там. Пане президенте, я з Дніпра. Ви отримали якийсь зворотній зв'язок від міжнародних єврейських організацій чи від уряду стосовно обстрілів, які відбулися по святим місцям єврейського народу в Україні? Я скажу, що багато єврейських спільнот і єврейських общин, які всередині нашої держави в Україні, які займалися цим питанням, висвітлювали це питання і за кордоном. Також ми отримали підтримку від Єврейського конгресу, також від Сполучених Штатів Америки, з багатьох держав. Я дійсно хотів більше підтримки, і ми про це говорили, від уряду Ізраїля саме цього питання, тому що це наша це спільний біль, і так воно і є. Я просто хотів більше, але я зараз ні на що не натякаю, я просто вважаю, що це так само боляче для нас в Україні. Так само, мені здається, в цьому питанні це дуже боляче для Ізраїлю, тому що це страшна трагедія. Дякую, пане президенте. У нас ще є час на останнє запитання. Дуже багато рук. Давайте там, будь ласка. Мене звати Анна Міхіт, і мій батько зараз в ЗСУ бореться з перших днів, і ми хочемо вірити, що ця війна скоро завершиться. Ви бачите можливість, що в майбутньому наша країна піде по шляху Ізраїлю, і всі підлітки будуть призиватися, тому що в такому середовищі, як ми живемо в Україні, це було б дуже логічно. Дякую вам за запитання, дякую вам за підтримку, дякую вашому батькові за службу. Ви знаєте, це одна з моделей, які розглядаються в безпековій реформі, яку ми готуємо на фундаменті Збройних сил України і Міністерства внутрішніх справ. Є така модель, я не впевнений, що саме така модель буде. Ми обов'язково будемо розглядати цю модель, обговорювати з суспільством, з громадськістю, але тим не менш ви повинні знати, що те, що наші люди, будуть знати, як воювати, те, що більшість з них вже це знає, те, що після того, як з'явилася територіальна оборона, велика кількість людей, і це вже обраховується в сотнях тисяч людей, вони захищали нашу державу спочатку голіруч, а потім вже зі зброєю в руках, говорить про те, що так, як раніше, з точки зору захисту нашої держави, і так, як раніше, з точки зору нашої армії і кількості військових, так вже не буде. І підхід буде змінений, і для студентства тощо. Дуже дякую вам, пане президенте. Дякую за цю унікальну можливість, що ви нам дали останню інформацію стосовно ситуації у вашій країні. Дякую за те, що
ви нам виказали таку честь. Ми будемо продовжувати підтримувати українських студентів і вчених, і будемо надіятися і молитися про завершення цієї жахливої ситуації у вас в регіоні. Дякую дуже, пане президенте, ще раз. Дякую вам за можливість, за цю честь. Дуже дякую вам за те, що приймаєте наших студентів, опікуєтесь ними. Дуже дякую, на все добре. Слава Україні, мир нашій державі і мир країні Ізраїль. Дуже дякую, до побачення.